У цьому боксі Максим та Михайло Кучеренко щодня фарбують машини для українських захисників. Кажуть, на день через них проходить по 3-4 автівки. Декілька разів приганяли такі автівки, які вже там з двох-трьох зібрані, варені, там, ну, такі вже, що від снаряду, ну, від уламків, від кульові, і вікна побиті, і так, з желізу. Ця теж вже побувала, ну, це більш-менше ціло. Максим Кучеренко розповідає, разом із батьком допомагати військовим розпочали ще торік у червні. Перші авто ми фарбували, це взагалі друг військовий попросив. Ну, вирішили, пофарбували йому одне авто. Там виявилося, що ще є. І якось пішло. Фарбували спочатку на вулиці, потім зима, зняли бокс. Потім там написали вже там в Фейсбуці, в Інстаграмі, що фарбуємо авто для військових. Автівки фарбують у зелений, сірий, чорний кольори в залежності від побажань військових. На одну машину витрачають від 2 до 6 годин. Восени, влітку сірі от були, сірі, сіро-чорні, п'ятнисті. Ну, зараз весна, літо зелені. Ну, також мультикам. Дивлячись, які позиції, де стоять. Тобто хтось десь більш там якісь села, там де є асфальт, там більш сірі кольори. Хтось стоїть там в полях, де є тільки там дерева, зелень, тоді зелені кольори. За майже рік батько і син розфарбували понад 130 транспортних засобів. Крім легкових машин, працювали з катерами, причепами та бронетехнікою. Перші 100 авто були пофарбовані взагалі за власний кошт, ну, мій та декількох моїх друзів, які допомагали. Потім вже автівок стало, ну, дуже багато. І от після 100-ї авто я вже, ну, виклав це перший раз. Я виклав пост, ну, що там хто хоче, хто може, допомагайте. Не скажу, що багато донатять, це все от якось впритик. Ну, потрішки допомагають, вже добре. Фарбувати авто для військових доводилося і в польових умовах на Луганському напрямку. Фарбував там важку техніку, яку не можна пригнати сюди. Ну, просто ніяк. БТРи, броневики. На вулиці все під сітками, в лісі. Чим можемо, тим допомагаємо. Скільки сил хватить, скільки цих тварюк поки не виженемо до останнього. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.